Доброго дня всім. Мене звати Олександра Денисенко. І зараз час для новин на UA Чернігів. Цього року чернігівці їздитимуть на дачі безкоштовно по четвергах. Сьогодні на сесії міської ради затвердили зміни до програми пільгових перевезень громадян. З бюджету міста додатково виділили 576 тисяч гривень на компенсацію проїзду за дачними маршрутами. За словами начальника управління транспорту та зв'язку міськради Олександра Рижого, це на 100 тисяч менше, ніж потрібно. Ми рахували в середньому це 4 четверги в місяць, 6 місяців протяжність дачного сезону, перемножали і була витрата, там розраховували десь порядка 680 тисяч, але в бюджеті знайшлося тільки 576 тисяч. За словами Олександра Рижого, зараз напрямки пільгових перевезень остаточно не визначені. Затвердити їх мають на виконкомі у березні. Планується, що їх буде 7. Всього на пільгове перевезення 2019 року з міського бюджету витратять 8 мільйонів гривень. Сьогодні у Чернігові планують витягнути екскаватор, який потонув вчора о пів на четверту дня у Стрижні в районі Красного мосту. Про це нам сказав начальник інженерно-проектного відділу ТБ «Інженіринг» Ігор Райхіль. За його словами, підготовчі роботи вже відбулися, привезли троси і скидають воду у річці. Зараз шукають обладнання для проведення робіт, відповідну будівельну техніку. Ми виконуємо роботи по договору підряду з КП «Чернігівводоканал» по будівництву дюкера. Дюкер – це каналізаційний колектор, який проходить по дну. Для того, щоб можна було виконувати роботи, були влаштовані дві земляні перемички по руслу. І роботи по укладці основні завершені. Є рішення міськвиконкому про скидання води із ставків по річці Стрижня. І нам треба було розібрати 25 числа перемички. Нижню перемичку ми розібрали, все було нормально. Ніяких інцидентів такого роду не було, а зараз, коли розбирали верхню перемичку, вийшла ситуація, що вона була чисто піщана і верхній шар промерз, він став як лід і просто при розкопці він тріснув і вода пішла його підмило. І він опинився там, де він опинився. Роботи з будівництва каналізаційного колектору розпочали влітку минулого року. Більше інформації про це у наступних випусках новин. Столітній вітряний млин у селі Купчичі Сосницького району ремонтують місцеві жителі. Оновили зруб, змінили лопаті. За місяць планують запустити механізм, облаштувати прилеглу територію. Подали пакет документів, аби вітряк визнали пам'яткою селянського побуту та включили до обласного туристичного маршруту. Наталія Скляренко далі. Цей вітряний млин стоїть на околиці села Купчичі, посеред поля. Його у 1914 році побудував місцевий підприємець Пиман Кохан. Зруб був гнилим, деревина з'їдена шкідниками. Реставрувати вітряний млин вирішили громадою села, каже сільський голова Дмитро Іващик. Порахували, на ремонт знадобиться 38 тисяч гривень. Наняли ми бригаду з Валинка, є сусіднє село таке Валинка. Зробили проєкт по ремонту, трошки свої гроші пошукали, трошки товариство «Біотек» допомогло. Тричі приймали участь в конкурсі. За третім разом нам повезло і виграли ми грант по фінансуванню цих робіт по ремонту вітряка. І вони нам надали 15 тисяч гривень. Цей станок давав, дід станок, той станком полез. Матеріал привозили. Каньйом допомагав грузити, а він трактором, коли я зайнятий був. Дядю Колю готуємо на екскурсовода. Може. Кажу, у вишиванці, щоб був, в брилю солом'яному. Зруб млина замінили, обробили протигрибковою сумішшю. Навесні треба налагодити механізми, аби туристам можна було показувати вітряк в роботі. Говорить місцевий житель Михайло Луценко. Він знає, як на початку ХХ століття тут працювали мірошники. Тут собачка така, під ковшом маленький кошець. Оце грані спеціально зроблені, щоб ця собачка дригала. І всі працюємо під камінь. А там мило, там ключ, ящик стоїть для муки, лоток такий, щоб бігло. Оце такий принцип роботи. Млин має обертатися за вітром. Місцеві чоловіки налаштовують цю роботу. Так,
Так а тепер ще ж тут припадняти і підкласти. Не треба, воно вже тепер не впаде. Ми вже сьогодні подали пакет документів в департамент культури, туризму і релігії з проханням, щоб цей вітряк включили до переліку об'єктів історико-культурної спадщини області. Заступник директора Департаменту культури і туризму обласної державної адміністрації Павло Веселов сказав, цей млин буде включений в туристичні буклети. Наразі пакет документів переданий в управління архітектури обласної державної адміністрації. Місцеві жителі навесні розпочнуть благоустрій території навколо млина, каже Дмитро Іващик. Засиплять ґрунтом рів, ремонтуватимуть хату останнього сільського мірошника. В планах є провести благоустрій території біля вітряка. Тут буквально 100 метрів від вітряка є старенька занедбана хаточка. За матеріалами і за переказами сельчан, кажуть, що в цій хаті міг і жити останній із мірошників, який працював ще, коли ще млин був. Ну, оце поприбирач трошки, вікна зробимо такі, як вони колись в старину були, подштукатурим, побілим. Кришу очеретяну і буде хата. Місцевий житель Володимир Головач каже, їх млин вже вподобали люди. Кожне літо, стільки приїжджають навіть із весілля, як роблять, значить заїжджають постійно сюди. Це у місяць раз гарантія, це я вам зразу кажу, тому що я часто бачу їздять. І помимо того так, приїжджають сюди люди, багато дивляться, і сім'ями навіть приїжджають, фотографіруються часто ж. Наталія Скляренко, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів. Свій перший цьогорічний матч в українській прем'єр-лізі Чернігівська Десна виграла. Вчора у столиці вони зіграли з київським Арсеналом. Матч завершився з рахунком 0-2. Денис Фаворов на першій хвилині матчу відкрив рахунок. На 90-й хвилині Артем Фаворов реалізував пенальті. Нагадаємо, чернігівські футболісти прилетіли на гру із Арсеналом зі свого другого тренувального збору у Туреччині. Наступний матч прем'єр-ліги деснянці зіграють 2 березня. До Чернігова приїде київське Динамо. Зараз Десна займає 6-ту сходинку турнірної таблиці. На цьому поки що все. Наступний випуск о 17:00 вечора, тож до зустрічі.